До поновлених 1 червня рейсів Ryanair з Одеси до Вроцлава та Гданська додаються ще напрямок до Кракову та Познані. На час дії карантинних обмежень авіакомпанія не складає довготривалого розкладу польотів. Але відомо, що у червні ці рейси здійснюватимуться двічі на тиждень – у середу та неділю. Рейс з Познані у середу та суботу. Нагадаю, що Ryanair скасувала названі рейси через пандемію у квітні минулого року. Слідом за ірландською авіакомпанією про намір поновити рейси з Одеси вже заявив інший лоукостер – прямий конкурент Ryanair – компанія Wizz Air. Поки мова йде про ті ж самі напрямки.